Борис Джонсон подав у відставку з посади прем'єр-міністра Великобританії, закінчивши 2,5 роки перебування на посаді після того, як погодився на мирну передачу влади. Влітку він залишиться на Даунінг-стріт як наглядач, а восени консервативна партія обере нового лідера, який замінить його. Він йде у відставку після масового відтоку міністрів і депутатів за останні 36 годин, які ясно дали зрозуміти, що він більше не може залишатися на своїй посаді. Він залишається прем'єр-міністром доти, доки не буде призначено наступника, рішення про яке може бути прийнято до конференції консервативної партії у жовтні. Він сказав, тепер ясно, що воля парламентської консервативної партії полягає в тому, що має бути новий лідер партії і отже новий прем'єр-міністр. Він додав, в останні кілька днів я намагався переконати своїх колег, що було б ексцентрично змінювати лідера, коли ми робимо так багато, коли у нас такий великий мандат і коли ми лише на пару очок позаду в опитуваннях. Звичайно, болюче не бачити стільки ідей та проєктів. Ми бачили у Вестмінстері, що існує стадний інстинкт. Коли рухається стадо, воно рухається, і в політиці ніхто навіть віддалено незамінний. Дякую за цей неймовірний мандат. Я намагався залишитися на посту не тільки не тому, що хотів цього, а тому, що відчував, що це моя робота, мій обов'язок. Я хочу, щоб ви знали, як мені сумно відмовлятися від кращої роботи в світі. Прем'єр продовжив. Я безмірно пишаюся досягненнями цього уряду і у здійсненні Брекситу, у врегулюванні наших відносин із континентом і відновленні права цієї країни приймати свої власні закони у парламенті. Провести цю країну через кризисні часи і забезпечити найшвидше розгортання вакцини в Європі, найшвидший вихід із режиму ізоляції за останні кілька місяців очолити Захід у протидії путінській агресії в Україні. Повідомляється, що прем'єр розмовляв із королевою, щоб обговорити своє лідерство перед тим, як піти у відставку. Опитування нових кандидатів на місце прем'єра ставить міністра оборони Великобританії. Кремль заявив, що прем'єр-міністру Великобританії не подобається Росія і що він не подобається Москві. У розмові з журналістами речник Кремля Дмитро Пісков сказав, він нас не любить, ми його теж не любимо. Прес-секретар сказав, що повідомлення про те, що Джонсон обіймає посаду прем'єр-міністра, мало турбують Кремль. Уряд Великобританії вдарив Росію кількома пакетами руйнівних санкцій, спрямованих на те, щоб зробити величезну дірку в економіці країни, що воює. Крім того, прем'єр заявив, що Великобританія продовжить підтримку України навіть після його відставки.